Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра! Сегодня у нас агрогороскоп зеленых операций и обрезки растений в апреле 2023 года. Время киевское. Он вызван скоростью, потому что у нас очень много работы с обрезкой, и многие не успевают. Вот у нас завершился период уже обрезки до 13 часов 19, и сейчас находится Луна в знаке Рыбы. Это очень сложный период для растений, потому что поток все-таки соков в этот период, хотя это новолуние, все равно воды очень много, и в этот период идет инфицирование растений. Но у нас еще, мы всегда обрезку делаем в Гекату, и вот у нас Геката завершится 22-23. Вот есть еще 2 дня, знак, смотрите какой, замечательный знак Овен, это у нас по марту месяцу. Ну, а теперь, так как многие не успевают, давайте рассмотрим, это для северных регионов больше подходит, но и не только. Смотрите, еще раз объясняю, что происходит, когда мы обрезаем. В данном случае у нас идет сейчас в начале апреля, идет растущая луна и полнолуние, это 2-я фаза. И само полнолуние – это опаснейшее время. Ну и далее мы сразу захватим кусок. Это у нас и Скорпион. Здесь скопление планет такое вот сильное для этого агроприема не подходит. И поэтому, вот смотрите, у нас выглядит как весь месяц. У нас получается, что первая часть с 1 по включительно 10, это не время для обрезки. Конечно, кто-то может обрезать, это личное дело. Но так как задаются вопросы, я на них отвечаю. А отвечаем мы потому, что у нас есть опыт. Когда мы проводили обрезки, мы уже показывали, у нас есть видео. В этот период очень хочется резать, очень хочется навести порядок. Вот такое желание, наваждение какое-то. И мы потеряли много винограда, потеряли некоторые растения, не зная, что в этот период нельзя обрезать. И не знали, что нельзя обрезать еще и в определенные знаки. Поэтому сейчас у нас уже этот опыт собран, проанализирован, синтезирован, и мы его используем. Мы эти таблицы составляем для себя в первую очередь. И вот смотрите, когда уже можно начинать обрезать. Это уже после полнолуния. Луна теряет свою силу. У нас уже завершается 3-я фаза. И это вот 11 начинается, 12, 13, 14, 15, пожалуйста, до вечера, до 18 часов нужно завершить обрезки. Вот этот период, это у нас конец 3-й и начало 4-й фазы. Казалось бы, можно 4-я фаза и дальше обрезать, замечательное время, но здесь у нас знак. Знак начинает работать вечером, это знак стихии воды, рыбы. А в рыбах так быстро происходит вот это заражение различными спорами грибковых заболеваний при обрезке. И, кстати, я говорю не только об обрезке садовых растений, но и зеленой операции. В этот период, если обрезать, очень быстро происходит инфицирование, и растения заболевают все. И вот 16 вечером, 15, далее 16, 17 и 18, видите, когда еще энергии будут работать, до 10 часов утра. Никаких обрезок, снова перерыв. Ну а затем у нас, смотрите, новолуние. А новолуние – это всегда хорошее время для обрезки. И знак здесь очень хороший. В Овне очень быстро засыхают рамки, поэтому нужно 18 после 10 часов можно начинать обрезки, вот 18 до конца суток, 19, 20, 21, 22 завершается Геката. Все, и знаки здесь хорошие. Здесь Овен, Телец и Близнецы. Знаки прекрасные для обрезок. Ну, а затем у нас, смотрите, до конца месяца, это уже растущая луна. Это 1-я фаза завершается. Начинается 2-я фаза луны. Самый сложный период, когда растения плохо переносят саму обрезку, но и идет инфицирование. Причем не только спорами грибковых заболеваний, сейчас очень много вирусов, и тоже попадают вирусы, и очень много растений погибает. Поэтому, пожалуйста, вот она вся у нас табличка,
все это есть. Запишите, если кого-то это интересует, как сохранить свои садовые растения. И это актуально для овощных и цветочных растений. Не только те, которые в теплице или на улице будут расти, но и для комнатных растений. Везде одинаково идут вот потоки энергии, которые нужно регулировать, знать, как они работают, и использовать их во благо наших растений. Видео подходит к завершению. Мы ответили на ваши вопросы. Специально заранее сделали даже вне графика именно по обрезке, так как много было очень обращений и просьб еще подготовить заранее апрель, чтобы можно видеть всю картину. Апрель еще подходит месяц до обрезки, а мы обрезаем чаще всего в летний период для того, чтобы меньше беспокоить вот именно садовые растения. Меньше беспокоить растения весной, а некоторые только весной. Актинидию, киви мы обрезаем в конце мая, в июне и все лето, регулируя, готовя растения к урожаю следующего года. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Мы желаем вам удачи и здоровья. А здоровье и не только вам и вашим родным, но и здоровье вашим растениям, которые вам будут дарить свои витаминные плоды и ягоды. Мы встретимся с вами обязательно в следующем видео. А пока. До нових встреч на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. А також здоров'я вам та вашим рослинам. І тема сьогоднішнього відео дуже важлива. Вона зв'язана з здоров'ям наших рослин, які ми вирощуємо і в садочку, і десь в кімнаті, якщо хтось в теплиці вирощує. З усіма рослинами треба знати, як, коли їх обрізати, які агроприйоми, в який час проводити. І у нас дуже багато зараз запитань, зв'язаних з тим, що наші глядачі, підписники не мають часу, щоб завершити обрізку. Ось він березень місяць. І зараз вже сьогодні закінчився період обрізки. Почався оцей дуже складний період, коли місяць знаходиться в знаці стихії води. Дуже швидко навіть в цей період уже і 4-ї фази, і новомісяча, але в цей період рослини дуже інфікуються. Віруси, інфекції, все це у нас спори грибкових захворювань, все тут дуже швидко ціпляється і рослини хворіють, а потім гинуть. І в нас ось залишається до кінця березня всього-навсього 2 дні, це гекатовські дні, 22 та 23 в знаці Овен. Оце можна використати для обрізки садових рослин, винограду і для зелених операцій. Ми зразу об'єднали всі 2 агроприйоми, вони тісно зв'язані. По зеленим вегетуючим рослинам, а також обрізка. Далі буде вже рослини теж будуть, вже просипаються, будуть далі рости. Теж це якраз зв'язано з цими правилами. І давайте це березень ми вам показали. Тепер до квітня місяця переходимо. Ось бачите, весь у нас місяць. Я хочу пояснити, чому червоний колір і чому написано не можна оці операції проводити. І зелені операції, і обрізку у любих садових рослин. Це період зростаючого місяця. Це в нас 2-га фаза, повня і дуже складний період, коли рослини просто налиті соками. І в цей час, якщо обрізати, рослини гинуть. І сок виходить, плачуть наші рослини і ще й інфікуються. І ось будьте уважні, подивіться, у нас період, коли не можна ще обрізати, закінчується 9 та 10. Тут і знак стихії води, а тут перехід і праця деяких космічних енергій не дозволяють нам все-таки, це початок 3-ї фази, ми не використовуємо для обрізки. А ось дивіться, в нас завершається 3-я фаза та починається 4-та. Дуже гарні дні, коли можна обрізати. Давайте ми їх назвемо. Це у нас 11, 12, 13, 14 та 15 квітня, будь ласка, до кінця світового дня проведіть обрізку. Знаки тут дуже гарні, стихії дуже добрі.
можна проводити обрізку любих садових рослин, того ж винограду і зелені операції на всіх рослинах, які ви вирощуєте, та ж розсада, квітів чи овочів. Це все тут дуже добре працює. І здавалось би так, що скажете мені, от 4-та фаза, чому тут червоним написано? А червоним, тому що, от дивіться, 15-го ввечері вже починають працювати енергії риб. 6 годин ми на перехід беремо. Тому, будь ласка, завершіть при світовому дні 15-го, 16-го не можна і не можна 17-го та 18-го до 10-ї години ранку. Це час, коли дуже складно рослинам пережити, і вони дуже відкриті в цей час, тому що у нас стихія води. Риби – це стихія води. І дуже швидко проходить інфікування рослин. І вони починають хворіти. У нас ці приклади також є з нашої практики, тому ми вас попереджуємо. А вже чи використаєте ці знання, чи ні, це вже ваша справа. Але йдемо далі, а далі в нас дуже гарний період для того, щоб ми ще використали час для обрізки. І ось після 10-ї години 18-го, тут уже в нас знак Овен, стихія вогня, дуже швидко загоюються рамки, підсихають. 19-го, 20-го, 21-го і 22-го завершується час Гекати, і ми завершуємо обрізки в квітні місяці. І обрізки рослин та зелені операції по зеленим рослинам, овочі, квіти. І у нас отакий місяць виходить. Зараз я його всього вам покажу. Виходить, що у нас от середина місяця дуже така сприятлива, за виключенням от риб, які у нас трошечки розривають ці роботи. І ми можемо їх використати ці дні, досить великі, для того, щоб завершити зелені операції, якщо не встигли їх провести в березні. Зелені операції будемо і далі все літо проводити. І обрізку, до речі, теж можна проводити. А от все-таки обрізка така капітальна, це багато хто робить ще по старінки, саме весною або взимку. Ну от такі періоди дуже гарні, можете використати їх, вони принесуть вам користь вашим рослинам. Час нашого відео добігає кінця. Ми вам бажаємо здоров'я, і вам, і вашим рідним, і здоров'я вашим рослинам, бо це дуже важливо. Стільки зараз вони коштують. Якщо овочі ми і квіти вирощуємо самі, і насіння дороге, та ще й дорогі самі рослини, тому треба берегти їх і знати, що їм коли треба робити, для того, щоб вони себе почували добре. І потім дарували нам вітамінні плоди та ягоди. Ну, а овочі нам дарили свої плоди вітамінні також. Ми на цьому ставимо крапку на цій темі. Якщо будуть питання, пишіть. Час завершився цього відео. Всього вам доброго, на все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.